Дуже дякую. Шановні колеги, радий всіх вітати. Декілька слів про минулий опалювальний сезон. Безумовно, ті виклики, з якими зіштовхнулася енергетична інфраструктура України, вони були безпрецедентними. І вони, звичайно, що перш за все були пов'язані із тими невибірковими ракетними обстрілами, які здійснювалися агресором по нашій території. Ну, сказати те, що люди, які працюють в енергетичній сфері, герої, це нічого не сказати. Тому що люди залишалися на своїх робочих місцях, ризикуючи своїм життям свідомо. Тому що ніхто не був впевнений в тому, що зараз, після чергової повітряної тривоги, те чи інше підприємство або той чи інший об'єкт критичної інфраструктури не прилетить. Тому ми неодноразово зустрічалися з людьми, з енергетиками, які працюють на місцях, і вони говорили, ну так, ми розуміємо, але іншого варіанту немає. Хлопці воюють на фронті, а ми повинні тут забезпечувати життєдіяльність. Ризиків було дуже багато. І це підтримка не лише критичної інфраструктури для життєдіяльності населення, але це і підтримка промисловості, тому що ми розуміємо, що є серйозно, ми знаходимося в стані війни, і надзвичайно важливо підтримувати сектор військового виробництва. Це перше завдання. А інше у нас продовольча безпека. І були серйозні виклики, пов'язані з віялими відключеннями для нашої продовольчої безпеки. Спільними зусиллями агресор вважав, що ми не переживемо цю зиму. І ви бачите, яка була тактика спеціального вибору. Але спільними зусиллями ми пройшли по лезу бритви, і нам вдалося пережити цю найважчу зиму в історії нашої держави. Зараз вже проводяться роботи по підготовці, але ми повинні розуміти, що це відповідальність кожного члена нашого суспільства – підготуватися до наступного опалювального сезону. Я дуже дякую за організацію цього заходу, тому що широкий загал має розуміти, з якими викликами ми зіштовхнулися і зіштовхнемося зараз, і які кроки зараз нам потрібно здійснити для того, щоб до наступного опалювального сезону підійти якомога більш спроможними і сильними. Тому дякуємо експертам за візит.